Української групи, яка була ініційована цими днями по Білорусі. А якщо врахувати, що влада не відреагувала на побиття мітингувальників на центральній площі Мінська 19 грудня, то це свідчить про те, що владі подобаються такі антидемократичні методи, які застосовує Лукашенко по відношенню до своїх політичних опонентів, і які влада сама поступово перебирає на озброєння.